Петр Порошенко подписал указ о начале операции объединенных сил на территории Донецкой и Луганской областей и таким образом изменил формат антитеррористической операции на Донбассе. По его словам, АТО выполнило поставленные задачи, но пришло время более действенных мер против российской агрессии. С сегодняшнего дня, 30 квітня 2018 року, антитерористична операція широкомасштабна на території Донецької і Луганської областей завершується. Ми зараз розпочинаємо військову операцію під керівництвом Збройних сил України для забезпечення захисту територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави.